Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, що відбувається в країні, куди ведуть країну, хто її веде, з якою метою, і що у нас, які перспективи. Про все це та інше будемо говорити з людиною, яка дуже добре розбирається на внутрішній і зовнішній політиці України, з людиною, яка є істориком, викладачем, політичним оглядачем. А про все це та інше говоримо сьогодні з Євгеном Мавдою. Євгена, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Євгена, дивись, операція Форест Гамп продемонструвала, що країною відверто керує, якщо не організоване злочинне угрупування, то справжня мафія, яка підкорила собі всі інституції держави, від Офісу президента до банків, від силових структур до судів. Як вирішити цю проблему, якщо мафія і далі контролює все і відверто змін не бажає, і визнавати, що відбувається, теж не хоче? Хто очолює цю мафію? І чи може це бути якийсь невідомий, наприклад, Вова, якому будують дім в династії? Ти знаєш, сьогодні відпала версія після того, як в Вірменії заарештували майно Кочарянів, колишнього прем'єра-президента. Відпала версія, що Вова – це батько Пашиняна, бо він же ж Ваваєвич. І відповідно, я думаю, що ми всі відкидаємо версію, що це Владимир Владимирович, правда? Ну так. Тому що це було б вже too much, як кажуть наші американські партнери. Тому все йде до того, що Вовою є людина, проти якої, відповідно до рішення Конституційного суду, не може бути реалізація якихось юридичних дій, і, відповідно, вона опинилась, так би мовити, в ситуації хибної безкарності. Тому що справедливість – це поняття, яке реалізується не тільки за принципом тут і зараз. Справедливість, вона передбачає невідворотність. І мені, наприклад, от в справі Форест Гамп і Феміда, що цікаво, що люди, навколо яких вже були відповідні кримінальні провадження, вони все одно пішли в, так би мовити, навколо їх була вже тема. Тобто вони все одно пішли по лінії незаконного збагачення, відмивання коштів. Це, тут треба розуміти, я думаю, що нашим глядачам треба розказати, що саме в антикорупційному форматі проти них, їм пропонують, це ж не вирок суду поки що стосовно їх звинувачення. Це поки обмежується їхня свобода, і вони можуть внести заставу і вийти на волю на певний час. Але це ще не вирок суду про їхню провину. І тут, будемо дивитися, як це буде відбуватися далі. В цьому контексті цікаво, що згадав народний депутат Ярослав Железняк про те, що низку законопроєктів, які б мали прискорювати судові процеси для антикорупційних справ, їх відкликали буквально минулого тижня. І це теж свідчення того, що у нас насправді паралельна держава. Одна держава бореться з Росією і дає їй відсіч, а інша держава думає, як краще використати фінансові ресурси. Тобто проблема в тому, що от зараз, коли ми ж всі розуміємо природу, я сподіваюся, розуміємо природу, як працюють західні посольства, не тільки західні, африканські і все інше, що вони отримують, тобто сама логіка, тобто якась резонансна подія, іде повідомлення до МЗС, до органів влади країн.
Оці наші європейські партнери, вони, я думаю, про Форест Гампа і про інше, вони отримали повідомлення. А потім вони слухають виступ Володимира Зеленського, де той говорить, що у нас 27 мільярдів доларів дефіцит оборонного бюджету. І, якось, я думаю, у них починається когнітивний дисонанс. Знаєш, я тобі скажу так, коли Володимир Олександрович Зеленський сумним обличчям заявляє про 27 мільярдів, яких не вистачає зараз нашому бюджету, ну тут, я думаю, треба згадати просто цифри, і дуже дивно вони співпадають з іншими. Якщо згадати популістську зимову є підтримку, пам'ятаєш таку, і 1000 Зеленського, на це витрачено в цьому році 19 мільярдів гривень. На національний кешбек витратили 6,7 мільярда. Ну, це вже 26 мільярдів. Ще витратили на єбачок, там ще скринінг, все інше. Так та сума все-таки більше навіть 27 мільярдів. Тож, на піар Зеленського, на утримання його рейтингів, і викинули суму, яку сьогодні не вистачає, щоб заплатити військовим за те, що вони ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Ти ж говориш про гривні, а Зеленський, я так зрозумів, говорить про долари. Ні, він про гривні говорив. Він про гривні. Я взагалі був здивований, що президент країни постійно плутається, не може зрозуміти, що таке долари, що таке гривні, хто такі кадирівці, хто такі чеченці. Ну, в нього велика проблема з сенсами, але це окрема історія. Але дивись, мова про інше, мова про те, що у нас дійсно величезний дефіцит бюджету. При всьому цьому проблем з грошима на заставу його друзям дійсно немає. Але є ще одна проблема. Немає бажання Зеленського припинити всю цю історію. Ірина Відерникова, редактор «Дзеркала тижня», дуже влучно написала в нього. Що? Інна, так, вибач, мовка через мудру. Інна, вона дуже влучно помітила, що він таки не зміг сказати своєму оточенню «не крадіть». Ну і дійсно, а як йому казати? От, Євген, погодься, вони не державники. Вони не люди, які готові жити в ім'я держави Україна. Вони не ті, хто працюють в ім'я того, щоб Україна перемогла. Їм цікаво особисті інтереси. І тому він не заважає їм красти, а вони лояльні йому. Тут паритет. Він в нього з ними. Держава тут луз-луз. Корупція і ніяких захисту інтересів держави. Ба більше того, Зеленський цієї заяви, до мене питань немає, все, я в доміку. Намагається зараз показати, що він взагалі не причетний і ніяк вирішувати це не буде. То чи можна казати, що мафія тоді буде залишатися і далі керувати державою, як керувала? Ну, а чому змінюватися? Все нормально, все окей. Когось там незрозуміло спіймали, ну все там. Це вони, це не він. І тут ще одне питання. А він тоді лох? Тому що за його спиною всі, його оточення, ще раз, всі, Шурма, Єрмак, Чернишов, кум його, Міндіч, друзяка і бізнес-партнер, Мудра, всі вони займалися корупцією, а він не знав. Тоді він лошара. Або він в курсі і в темі, і як він казав тоді, я пам'ятаю, на стадіоні, пане президенту, скільки ваші відсотки з бурштина і коли вам буде досить? Я би зараз поставив це ж саме запитання, але Зеленському. Ну, час вже поставити. Бо тут, ну, якось дуже важко сказати, що він чогось не знає. Євгена, скажи мені, будь ласка, я правильно розумію, що Мудра – це окремий кейс, зараз будуть шукати нову особу, яка буде збирати заставу під Мудру, також будуть збирати нову команду, яка буде виконувати ті ж самі завдання, яка виконувала Мудра, по команді невідомих осіб. До речі, досі невідомо, хто ж ці особи в Офісі президента, які можуть дати команду Мудрі. Ну це ж або голова Офісу президента, або президент. І тоді в мене єдине запитання. Ми повинні просто як статисти спостерігати, що відбувається, чи все ж таки хоч на щось є сподівання? Наприклад, що парламент викличе Зеленського, щось поставить йому запитання, або що наші партнери скажуть, ну, Володимир Олександрович, давайте трохи схаменіться, чи ще хтось, чи ні. Залишаємо все як є, і просто ця мафія живе окремо, країна живе окремо. Кожен з ним не перетинається один з одним.
Я б волів говорити про те, як це має бути за законом. Тут деяких коментаторів не влаштовує мій темп мовлення. Якщо вас не Це їх влаштовує проблема. Це їх мій проблема. темп мовлення, то я не люблю говорити швидко. Але якщо вам треба, щоб я здав тест на алкоголь перед наступним ефіром, то я здам залюбки, не проблема. Це просто я розмірковую, а не читаю з папірця. Так от, парламент не може викликати президента, тому Згідно що там є закону може. монобільшість. Згідно закону, може. Він має право викликати президента. В історії України були вже моменти, коли парламент викликав президента, і той пояснював свою позицію. Чи шоумен вважає себе коли? вже не президентом, а царем? А коли парламент З викликав Кучмою. президента? Нагадати тобі історію з Кучмою? Тоді була інша форма. Тоді Ще раз, у парламента є право. Його ніхто не скасовував. Але ж в парламенті монобільшість. І за рішення викликати Зеленського 226 голосів я станом на сьогодні уявити не можу. А це проблема вже до парламенту. Але право у парламента є ж? Ти краще за мене, право. Наприклад, в 2014 році, після розстрілу на Інститутській, регіонали голосували за потрібні для держави закони, бо вони боялися, правда? І От тут я погоджуюсь з тобою на 100%. Бо більше того, я можу сказати, що, наприклад, я головував в 2 ТСК. Одна з них була по Каті Гандзюк. І до мене на ТСК приходили всі. І генпрокурор, і представники МВС, і представники СБУ. І ми викликали і очільники областей. Ще раз кажу, бо є норми закону, є стандарти, є люди, які бачать, що влада поклала на них той орган, яким завжди раніше шоумен грав на роялі. І так не може. А та влада, при всіх моїх претензіях, я був в опозиції, вона приходила, звітувала і вимушена була пояснювати позицію. Що трапилось? Тільки монобільшість – це не виправдання. Це не виправдання цієї ситуації. Якщо сьогодні Верховна Рада відмовляється викликати президента, щоб він пояснив, давай відверто казати, хто такі невідомі особи, які давали команди мудрій, хрен з тим, не хочуть вони знати, хто такий Вова, хай скажуть, хто ці люди невідомі, то вони просто тоді ганчірка для витирання ніг, і ставитись будь-як з повагою до цього парламенту не можна. Вони самі відмовляються від цього. Почекай. Парламент, президент в 19-му році був обраний демократичним шляхом. Чи хтось говорив, що були так? Парламент був обраний демократичним шляхом. Янукович теж був обраний демократичним шляхом. Янукович був обраний демократичним шляхом. Так на що наші громадяни ображаються? Вони ж за це голосували свого часу. Я ж не голосував. І я не голосував. Але демократія працює в такий спосіб, що якщо є рішення більшості, то меншість підкоряється їй, правда? Так. Але демократія не вседозволена. Ні, почекай, я доведу думку до кінця. Але разом з тим, в цивілізованих державах, якщо є певна реакція громадської думки, навіть в умовах воєнного стану, то влада на це теж якось реагує. Бо дуже цікаво виходило, коли були протести проти Кличка на сходах біля КМДА, то все було нормально. Це було нормально, минулого чи позаминулого року. Коли був картонковий майдан і картонкова хода на підтримку Михайла Федорова, теж все було нормально. Це нагадує, якось мені говорять про подвійні стандарти. А спробують, нехай хтось спробує вийти протестувати ближче на Банкову. Я думаю, що будуть проблеми з цим. Дуже швидко. Тобто, демократія це передбачає ще і відсутність подвійних стандартів. Демократія ще передбачає те, що суспільний запит на справедливість, він обов'язково буде реалізований. Він реалізується. Ми, наприклад, дивимося там на того самого
Трампа і розуміємо, що це ж теж результат вибору громадян Сполучених Штатів, які обрали не тільки Трампа більшістю і виборщиків, і виборців, але і створили республіканську більшість в обох палатах Конгресу. Але у нас ще до всього війна. І коли крадуть гроші від 10 копійок до 150 мільйонів, то це мародерство. Ці речі треба називати своїми іменами. Це мародерство. А коли депутати в цьому скликанні біля 4 десятків склали свої повноваження, і за виключенням, здається, тільки Михайла Забродського, може ще хтось є, не пішли до Збройних сил, то це називається дезертирство, тому що вони в умовах воєнного стану склали свої повноваження, хоча вони в 19-му році присягалися, що будуть захищати інтереси держави. Погоджуюсь з тобою, більше того. Погоджуюсь з тобою. І дійсно, тільки Михайло Забродський з тих, хто склав повноваження, пішов до лав Збройних сил України. Ба більше того, ані Саша Трухін, який обіцяв тихесенько піти в ліс і міг стати потужною частиною ДРГ України, ані Арістов, ані Холодов, ані інші представники «Слуг народу», які пішли з парламенту, не приєдналися до Збройних сил України. До речі, те ж саме можна казати і про міністрів, які вже не мають ніякого бронювання. Міністрів ще більше. У парламентарів є, я не знаю, як там у них, в принципі, міністр – це держслужбовець першого рангу, да? Якщо я не помиляюсь. І тоді виникає питання, як дійсно колишні міністри. Просто, ти знаєш, у нас настільки сформована культура урядів ноунеймів, що просто я перестав запам'ятовувати прізвища міністрів, крім міністра оборони і міністра закордонних справ. Бо це не має ніякого сенсу. Вони ні за що не від... ще Денис Шмигаль. Він у нас універсальний міністр. Це, треба сказати, людина, яка дуже, така барна, депутат попереднього скликання, і він пішов до Збройних сил і загинув, на жаль. Не найгірший був, повірте мені, депутат. З мого комітету по протидії і запобігання корупції. До речі, ще один депутат з мого комітету, Ігор Луценко, так само приєднався до Збройних сил України. Ми з ним служили обидва в 72-й бригаді. І більше того, він тоді був і в Мещуні, я пам'ятаю, і в Бахмуті, і в інших місцях, найгарячіших місцях, які тільки були. Тому якраз минуле скликання, повір, я з деякими на фронті перетинався, тому це якраз не випадок, не виключення, а тут інше. Але дивись, ти кажеш, прізвища не всіх пам'ятаємо, а прізвища Мудрої вже запам'ятали? Я думаю, що всі українці запам'ятали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зараз, коли ви чуєте прізвище Мудра, Ірина Мудра, чи з'являється у вас запитання, а хто це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дійсно це цікаво, чи сигнал дійшов, чи ні. Чи коли ви чуєте Ірина Мудра, ви знаєте, хто це, ви не знаєте, хто це, ви щось чули пов'язане з корупцією? Напишіть, знаю, чув, не знаю. От 3 варіанти. І, до речі, підписати вподобайку. Я вам дуже буду вдячний за цей канал, потрібна ваша підтримка. А в описі цього відео є посилання на канал Євгена Магди. Заходите в опис каналу, ставите, тицяєте підписатися і буде вам щастя. А тут не забудьте, будь ласка, прокоментувати ще. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, що почули, і звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, з якого міста, селища, країна, регіону, району, області ви зараз спостерігаєте за цим ефіром, де ви наближаєте або чекаєте перемогу. Пишіть. До речі, у нас перше були Варшава, Дубно, вітання Черкас, Київ, Троєщина. От приємно, що Троєщина в першій трійці. Центр Всесвіту повинен задавати лідируючі позиції. Вітання з Черкас. Я навіть включився з Воскресенки, хоч це не зовсім не Троєщина, але майже поряд. Це поряд, між Дарницею і Троєю нормально. Далі, пишіть, будемо читати, звідки ви дивитесь цей ефір. Це важливо. Я дякую всім, хто дійсно активний і не пасивний. Це важливо. Полтава, до речі, приєдналася, Чернігів приєднався. Я бачу, не скажу, пише людина.
Ну, нормально. Теж буває. Товариш майор слідкує, або хтось з Росії пише, боїться. Так теж буває. Ну, ми не Росія, ми можемо писати. Скажи мені, будь ласка, от застава за Ірину Мудру 20 мільйонів, а за Микитася 30 мільйонів. Суспільство обурено такими сумами, ну тому що там рейдернути хотіли півмільярда, нерухомості на півмільярда, заставу внесли на 150 мільярдів кешем, і суспільство обурення, як кажуть, що ну дійсно ці застави внесуть дуже швидко. Не ті суми для цих людей, ну тому що там, коли кажуть, я тобі 4 мільйони залишив, правда, вона каже, ніхто не залишав. Так от, про що говорять ці суми? Хтось співпрацює зі слідством і пішов на угоду, чи просто вирішили застосувати європейську практику, коли невеликі застави ставлять, згідно яких офіційні доходи дозволяють заплатити, але це помітно впливає на фінансовий стан людини. Чи все ж таки правду кажуть злі язики з Банкової, що у когось там дуже велика істерика через те, що мудро подивилася на все, що відбувається, і зрозуміла, ну да, зараз за неї заставу внесуть, але потім все ж таки сяде, бо дуже складний злочин, а вона просто виконувала завдання. А тут угода зі слідством можна відбутися, скажімо так, не реальним строком, а дехто, кажуть, писав Мудру, і тому йому теж таки маленьку заставу. Чи можуть ця інформація бути реальною, і тоді які наслідки можуть бути для тих людей, які давали накази Мудрій виконувати ці незаконні дії, а також чи буде зараз якось продовження цієї справи, чи ми будемо чекати, поки у декого зникне імунітет? Я тут хочу сказати, тут питання в коментарях, чи був запит викликати Зеленського до Верховної Ради? Ні, не було. Я хочу вам нагадати, що в перші місяці цього, ще до ковіду, до всього, Верховна Рада змінила закон про імпічмент президенту в такий спосіб, що якщо буде невдалий імпічмент, то спікер Верховної Ради, Борислав мене поправить, має вибачитись офіційно. Я не знаю, чи там цілувати президентську пантофлю чи ні, але має вибачатися точно. Голосування такого не було, і за моїм прогнозом не буде, щоб викликати президента до Верховної Ради. Тому що у опозиції немає навіть 150 голосів для того, щоб це якось спробувати внести в порядок денний, наголошую. Про Мудру і про застави. Громадська думка, звичайно, наше суспільство хоче, щоб застава була така, щоб людина опинилася в слідчому ізоляторі і там чекала відповідних слідчих дій, розслідування і так далі. Тут треба розуміти, за моїми спостереженнями, що з певним юридичним бекграундом Мудра все-таки дійсно була причетна до трибуналу, створення трибуналу з питання російської агресії і до компенсації громадянам України. Це все було. Але просто я впевнений, що вона в разі звинувачувального вироку піде до Європейського суду з прав людини. Тобто це все буде тривати роками. Суд і таке. Тобто я розумію, що у нас є такий в суспільстві запит за законами воєнного часу, але законів воєнного часу в Україні не існує. Зразу кажу. Тобто у нас в цьому сенсі, я не знаю, добре це чи погано, не знаю. Факт. Законів воєнного часу не існує. Тому якихось таких, якби були закони воєнного часу, то питання про заставу просто б не стояло. Людина б за ґратами в слідчому ізоляторі чекала. Дивись, але я вибачаю, що ти переб'ю. Тут є один момент. Ми всі знаємо, по всіх обвинувачених, які не хочуть співпрацювати зі слідством, ВАКС йде на зустріч прокурором. Трохи поніжає. Я, до речі, тоді вгадав з дельтою виключно в 5 мільйонів. Я вгадав, яка застава буде призначена за Єрмака. Тому так і сталося. Я вгадав за Галущенка. Тобто, скажімо, я не вгадав. Я розумів логіку призначення.
А тут прокуратура САП просить, але не наполягає. ВАКС знижує по максимуму. Таке відбувається тільки в тих моментах, коли підозрюваний або підслідний йде на співпрацю з структурами. І тут найцікавіше. Я поясню, чому я запитую про це. Тому що, якщо мудра готова йти, вона знає стільки, скільки, мабуть, ніхто не знає. Вона причетна для призначення суддів, вона причетна до великої кількості юридичних питань. Вона виконувала завдання по просуванню потрібних людей Офісу президента в Ради, ВРП, все що завгодно. Там вистачає людей. Саме її кандидатури призначалися. Тож, багато чого цікавого. І тут запитання головне. В Офісі є істерика. І я знаю, що дехто хоче зараз з нею прокомунікувати і пообіцяти їй, там, я не знаю, небо в алмазах, щось таке, щоб вона нічого не казала. Чотирьохкратних чи ні? Кажуть більше. Тому що історія з Галущенко показує головне. Його не викупали, не вносили заставу, ти пам'ятаєш це. І коли він замахався чекати, він просто дав перше погодження на угоду. Це стало миттєво відомо в Офісі. І надали команду мудрій. Внось заставу, негайно. Тому от тут цікава ситуація. Вони це роблять тільки тоді, взагалі з грошима вони не хочуть розставатися, тільки тоді, коли відчувають ризик. Зараз в Офісі відчувають ризик? Чи, як написали деякі журналісти і дописувачі в ЗМІ після зустрічі з президентом, президент був спокійний і випромінював абсолютно не те, що від нього чекають в Фейсбуці. Це дуже смішна була таке формулювання, але мені воно сподобалось. Я не думаю, що Володимир Зеленський спокійний, тому що я бачив опитування Соцесу 2 тижні тому, здається, де більшість громадян України покладає на Зеленського відповідальність за корупцію. І Зеленський очолив антирейтинг політиків. Тобто він став лідером, він відсунув Порошенка з цієї посади, він став, відповідно, тим, за кого ніколи громадяни не проголосують. І я думаю, що найближча соціологія, десь на початку вересня, вона покаже, що таких громадян стало більше. Я не думаю, що це привід відчувати себе спокійно. Але традиції, я трошки знаю українську політичну історію, власне, де можна сказати, що максимальна повнота інформації про дії влади з'являється лише після її зміни. Доки влада існує, і це проблема України як перехідної демократії, у нас не будуть нічого про неї говорити вголос, скажімо так. Тут, до речі, пишуть: пане Магдо, як ви дивитесь на те, щоб таку опцію, як застава, відмінити, скасувати, мабуть? Я бо за. Тоді той, хто накрав, завжди у виграші. А я проти. Знаєш чому? Пояснити чому? Тому що як тільки ми це скасуємо, нам зразу прилетить від ЄС. І нам скажуть миттєво, що, шановні, так, красти погано, ню-ню-ню, але ви відходите від того, що було взято з європейського законодавства. Тому що в ЄС не в ЄС застава – це інструмент стосовно всіх злочинів, які не пов'язані з злочином проти особи. Правда? Ти правий. Тобто, але ще раз пояснити їм це неможливо. Застава не буває для маньяків, для вбивць, для серійних, для гвалтівників, для серійних, і так далі. Тому тут же ж теж треба, ми ж маємо якось розуміти, що з одного боку ми йдемо до Європейського Союзу, і у нас щось нечутно і офіційно. Ми ж відкрили переговорні кластери. 100%. І якщо ми відкрили переговорні кластери, то, мені здається, у нас не всі люди розуміють одну просту річ, що якщо ми відкрили переговорні кластери, то ми відкрили і свої
зобов'язання, що ми будемо робити. Тобто ми відкрили у нас якось, я не побачив ейфорії з приводу цього, що на День Незалежності 6 мільярдів євро, ну, їх не готівкою привезли, бо, я думаю, ніякого поїзда не вистачило, але 6 мільярдів євро в межах 90-мільярдного кредиту Україні передали. Але це хороша новина. Погана новина може бути, що це може бути останній транш, якщо тенденція збережеться. Без заперечень погоджуюся з цим. Хочу сказати, що взагалі у нас завдяки цьому кейсу, який повинен був стати звичайним там черговим корупційним скандалом, дрібним, скриваються такі речі, що я сьогодні вимушений був давати коментарі знову західним ЗМІ і вже доволі некомплементарні запитання ставлять. Ну, наприклад, завдяки прокурорам САП сьогодні стало відомо, що Міндіч передав, ще раз, підсанкційний Міндіч, передав готівку з Ізраїлю в Україні екс-заступниці Офісу президента Мудрій для внесення застави за екс-міністра Галущенка, щоб він не дав покази НАБУ і САП на всю цю банду. Ну, вибач, будь ласка, неможливо повірити, що спілкування з підсанкційним другом і бізнес-партнером Зеленського було без погодження з ним. Зеленський повинен був погодити. Я не вірю в це, ніколи в житті не повірю. Ба більше того. Я зараз, я поясню для наших глядачів на дуже простій наочній схемі. Давай. Коли людина, ну, у нас же всі глядачі плюс-мінус повнолітні, правда? Але вони в свій час гралися в пісочниці. Пісочниці, ну, швидше за все в Україні. Якщо ви граєте з пісочниці і будуєте в Україні, в будь-якому практично населеному пункті, і будуєте якийсь піщаний замок, то ви ж намагаєтесь з піску нагрести якомога більше. Так, відповідно, Володимир Зеленський нагрібав повноваження. Я з 2020 року придумав термін Офісно-президентська республіка, тобто він не новий. Але є одна проблема, що коли ти нагрібаєш пісок, то в наших реаліях, я тому на це навмисно акцентував увагу, в наших реаліях нагрести собачу чи котячу, а то і людську какашку, даруйте, шанси різко зростають. Я сподіваюся, що аналогія зрозуміла в даному випадку. Аналогія проста. Чим більше повноважень, тим більше відповідальності. І це, не розуміти це, може тільки людина, у якої, ну, просто немає правосвідомості, але Зеленський своєю заявою про те, що у керівників антикорупційних органів до нього немає питань, він, власне, показав свій рівень як людини з дипломом юриста. Тут ніяких, в принципі, питань немає. Я людина без диплому юриста, але відповім на юридичне питання. Пане Бориславе, ви подали в Європейський суд на свавілля з влади? Ні, не подав, тому що є процедура. Часто в українському суді маєш. Правильно. Чітко говорить закон таке. Тільки після вичерпання місцевого судочинства можна звертатися до ЄСПЛ. Тому я в комунікаціях з Європейським судом з прав людини, ба більше того, з деякими НГО ми вже працюємо, і зараз закінчується збір документів, тому що наша держава затягує відповіді максимально, а для того, щоб подати, нам треба показати всі порушення. І, наприклад, там Офіс президента тільки зараз надав відповіді. Деякі структури надали, дуже, до речі, цікаво, як вони футболяють один одному. Ну, наприклад, РНБО каже, ми просто виконали, це ж не наше. Ми просто виконали бажання. Чиє не пишуть. Формулювання теж дуже смішно. Кабмін каже, ми взагалі не маємо до відношення. Генпрокуратура каже, жодного кримінального провадження або слідчих дій по Березі немає. Тому ми взагалі не ініціювали цього. Тому не до нас. Всі мені відповідають, це не ми. Я розумію, чому. Тобто санкції теж превентивні. Ну, схоже, що, знаєш, варто згадати, мабуть, Івана Крилова, такого
баснопісця, у якого є там басня така, в якому фінал, коли вовк пояснює, чому він хоче з'їсти барашка, і він йому каже, що ягня, і він каже йому там цю причину, цю, а потім каже, тебя устал я слушать, все потому, что хочется мне кушать, і в темний ліс барашка уволок. І от тут задовбалися, вони не можуть нічого придумати, вигадували, там придумали, але нічого ж немає. Тому, а давайте просто вліпимо санкції. Тому зараз збираємо документи, проходимо це і потім йдемо до ЄСПЛ. До речі, зі мною там зустрічався один перемовник від влади і каже, покайся, скажи, що це тебе науськали на нас, скажи, що ти готовий Володимира Олександровича підтримувати. Я говорю, я готовий підтримувати звинувачення в суді для Володимира Олександровича Зеленського. Ба більше того, я вже знаю по яких питаннях. Ну, наприклад, я ж не просто так викладаю статті Конституції, які порушив особисто Зеленський, коли, наприклад, не запровадив згідно Конституції військовий стан, хоча мав це зробити. Це так, просто трохи вбік. Але повертаючись до наших баранів. Скажи мені, будь ласка, на Міндіча наклали санкції, але він спілкується з Мудрою. Ба більше того каже, слушайте, заберіть у мене этот банк, тому що розтащать ці подонки. Державний банк. Сенсбанк – це не його банк, але він контролює. І що ми бачимо? Що це ОПГ працює по всіх інституціях. То санкції на Міндіча були лише імітацією, а що ще імітує влада? Ну, влада багато чого імітує. Тут, в принципі, знаєш, перелік довгий. На жаль, влада імітує, якщо взяти широко, але описати коротко, влада імітує захист національних інтересів, хоча насамперед захищає насамперед власні. Це все. Ладно, приймається як відповідь, але дивись, до речі, коли НАБУ повідомило, що заступниця голови Офісу Президента Мудра отримувала щомісяця $30 000 готівкою доплату в Офісі, то це підіймає питання. Перше, за що вона це отримувала? Друге, а звідки бралася ця готівка в доларах в Офісі Президента, щоб її доплачувати? Ну, теж з Енергоатома, чи це залишалося те, що не добудували на династії? І третє, а хто ще в Офісі Президента отримує та за що ці доплати? Чому запитую? Наприклад, Міша Подоляк вже 5-й рік працює безкоштовно на Офіс Президента. За що живе, не зрозуміло. Як його дружина ще не вигнала з будинку, теж не зрозуміло. Є інше питання, але дивна історія. Вони всі мають офіційні зарплати, а потім на неофіційні купують діаманти по 4 карата, про що Мудро розповідає на записах, і не знають, як їх задекларувати. Скажи мені, будь ласка, так все ж таки, ну, суспільство вимагає зараз відповіді на ці запитання. А чи буде вимагати парламент та у кого? І чи все залишиться, як і було раніше, без змін? Тож зараз ми будемо дивитися черговий сезон рибалки на National Geographic. Рибку спіймали, показали і відпустили. Ну, це ж питання до антикорупційних органів. Чи буде цей сезон на National Geographic, чи ні? Якщо я правильно розумію. Правильно розумію. Мені здається, не тільки. Це ще й до ВАКСу питання, тому що там багато чого залежить від суда. Ну, я так зрозумів, що голова ВАКСу у справі Мудрі розглядав цю справу. Тобто вище нікого немає. Я скажу так. Я не юрист, тому не зможу коментувати особливості там формування застави і так далі. Але мене як політолога не здивує, якщо з Банковою до ВАКСу зателефонували і сказали, щоб більш уважно подивитися на цю справу. Десь так. Ну, подивимось. Єдине, що в мене є одне запитання. Чи в цьому місяці буде йти двушечка на Москву, і чи будуть виплати оцією готівкою в цьому місяці теж всім тим, хто виплачували раніше? І відповідь на це в мене немає. Я щось думаю, що Вова, якому будують будинок в династії,
теж давати відповідь не буде, як і про те, хто ж він такий. Але я хочу звернутися до тебе як до історика. Бо чим більше корупційних скандалів навколо Зеленського, тим більше він намагається корчити з себе патріота і націоналіста, який живе історією, історичними постатями і фактично історичною спадщиною України. Це виглядає доволі смішно, пам'ятаючи, як він в своїх виступах в «Квартал 95» каже, яка різниця? Вулиця називається імені Коновальця і Кірова. Я дивився, хотів би подивитися, як зараз буде повертати тіло Кірова до України. Просто цікаво. Ну, от мені дійсно це цікаво. Але після Міндіча, Єрмака і династії почалися і пантеон, і перепоховання, і промова над труною Коновальця, і пам'ятник Мазепи. Останнє, до речі, сталося. Зразу, як тільки вибухнув корупційний скандал з Мудрою, і чим гучніше лунають питання про те, хто такий Вова, для якого будуть дії в династії, тим більше Вова намагається прикритися історичними подіями чи постатями. А в мене питання тобі. Тож незабаром ми можемо почути, що Вова кожного вечора читає твори Донцова, а декалог націоналіста щоранку читає замість молитви? Цікаво, а двушечка на Москву ніяк не суперечить Хвильовому і його заяви «геть від Москви»? І що не так взагалі з цією імітацією патріотизму? Все залишається на рівні форми, чи будуть і сенси теж? Є кілька моментів, на які треба звернути увагу. Ну, наприклад, те, що у нас іде процес відновлення нашої історії, це правда. Але разом з тим скажу, що, наприклад, почесні найменування підрозділам Збройних сил почали присвоювати ще за Петра Порошенка. За його президентства, за Володимира Зеленського цю традицію продовжили і розвинули. Це теж зрозуміло. Це правильно і це робити потрібно. Стосовно пантеону. З одного боку, українці мають право на вшанування пам'яті наших загиблих героїв, і дійсно жодна держава не повинна на це впливати. У мене просто такий, вже другий раз за сьогодні вживаю цей термін когнітивний дисонанс через те, що у мене є відчуття, що і Мельника, і Коновальця перепоховали для того, щоб якось легалізувати національний меморіальний цвинтар. Бо по ньому є дуже багато запитань. Мені складно уявити, як створити національний пантеон на околицях Києво-Печерської лаври і його захистити від можливого російського ракетного удару. Ми ж розуміємо, скажімо, негативні емоційні наслідки, якщо так буде. Тобто, я б віддав перевагу тому, щоб ми проводили в суспільстві широку дискусію про те, хто має бути перепохований, чому має бути перепохований, які мають бути критерії. Ми, зрештою, даруйте, станом на зараз, це в даному випадку експромт. Якщо вчора ми бачили парад роботів реальний на Хрещатику, то що нам заважає зараз створити віртуальний пантеон? На сьогоднішній момент віртуальний, а після завершення або призупинення війни, щоб він набув реальної форми. Я вчора вже чув заяву, де заступник міністра закордонних справ Польщі прямо заявив, що Бандера та Шухевич в українському пантеоні – це проблема з майбутньою євроінтеграцією. Я не сприймаю цю заяву як істину в останній інстанції, але скажу, що це такий сигнал, в принципі.
Я просто, наприклад, знаю, що на жаль, з радянських часів до бандерівців негативне ставлення не лише в Польщі, а, наприклад, в Чехії, Чехословаччині, ну тодішній чи соціалістичній, наприклад. Ми просто маємо багато ще над чим працювати. Я не бачу, тобто, у нас є верхівка політики історичної пам'яті, але, наприклад, національний спротив, як такий, він хіба в Україні на сьогоднішній момент працює? Наскільки мені відомо, це працює тільки точково. Я, наприклад, не чув, щоб, це не зовсім історія, але якщо ми повернемось до історії, Український інститут національної пам'яті зараз дуже такий, відчуває внутрішнє піднесення, бо він нарешті став потрібним. Я розумію, що піднесення відчувають прихильники українського націоналізму, але будувати на ідеях Донцова сучасну українську політичну націю я б все-таки поостерігся, тому що ці ідеї розвивалися 100 років тому і в певних історичних умовах, коли переважна більшість європейських держав були авторитарними, можна сказати, такими з певними присмаками фашизму, або, Радянський Союз просто йшов туди. Були 3 соціалістичні держави до Другої світової війни. Радянський Союз, Монголія і Тува, звідки Шойгу родом, і яка в 44-му році увійшла до складу Радянського Союзу. Але в Європі, все було набагато складніше. Тому, мені просто цікаво, якщо ми вийдемо зараз на вулицю Києва і попросимо назвати, чому б не провести якесь широке опитування, у нас же соціологи зараз охоче проводять різноманітні опитування, скласти короткий лист, довгий лист тих, хто може, власне, бути, хто заслуговує бути перепохований в Україні. Ми, наприклад, ти мене вибач, будь ласка, ти мене здивував, ти мене так що здивував. Що значить почути людей? Що значить почути думку? Може, ти ще до істориків і фахівців хочеш звернутися? Ти що, з глузду з'їхав? Я, наприклад, знаю. Ні, почекай, Євген. Це вирішує одна людина, яка може зранку дізнатися, хто такий Коновалець. Саме дізнатися, не прізвище знати, а дізнатися. А ввечері він може взагалі забути, що йому написали. Це так, для розуміння. Тому я погоджуюсь з тобою на 100%, що було б непогано провести це опитування. Але, по-перше, це не буде зроблено. А по-друге, ми ж бачимо, що це використовується як технологія, а не як інструмент для формування, наприклад, історії України або ставлення до історичних постатей. Це використовується як інструмент для відволікання уваги і легалізації Національного меморіального кладовища, по якому будуть ще кримінальні провадження. Це ж лежить на поверхні. Просто в країні, де невідомо, де могила Богдана Хмельницького, говорити про національний пантеон, воно трошки так занадто, як на мене. І у нас справді складна історія. Наші століття бездержавності створюють проблеми і до цього часу. Це все правда. Але я не думаю, що треба формувати політику історичної пам'яті за принципом «хапай мішки, вокзал рушає». Я, як історик за освітою, проти. Я теж проти. Але от тут і твоя думка, і моя думка залишається при нас. Бо країною керує шоумен, якого мотивує в першу чергу рейтинги і емоції. На жаль. Але при всьому цьому я звертаюся до наших глядачів. По-перше, сьогодні щось неймовірне. Таке відчуття, що десь в якійсь психлікарні відкрили
двері і ломанулися звідти російські боти і ідіоти. Але я їх часно блокую, тут не проблема, от знову з'явився, знову пішов. Тобто тут нормальна ситуація, вони там йдуть, вони йдуть потоком, вони за це отримують 3 копійки, ну повинні хоч десь вони підзаробити, щоб потім за ці гроші постояти в черзі і купити паливо, якщо вистачить на них. Але ж сподіваюся, що Мадяр сьогодні відпрацює вночі і палива всім їм не вистачить. Але хочу звернутися до інших. Друзі, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки. Каналу потрібна ваша підтримка. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. Це важливо. Люди повинні знати. Хочу звернути увагу, що мій головний канал заблоковано в команді Володимира Зеленського, який дуже боїться моїх запитань, не хоче. Є альтернативний канал, який ведуть якісь інші люди. Називається він Береза Лів. І там теж можна подивитися все це і онлайн. І зараз я бачу, скільки людей там дивиться. Так от, я дякую всім, що ви зараз активні. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. А також дивитесь ви з VPN чи без VPN. Дякую вам, що ви це робите. Напишіть місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Я дякую вам, що ви це робите. Ну і окрема подяка за те, що ви активні, а не пасивні. Пасивних у нас забагато. Пане Євгене, до Москви сьогодні неочікувано, без оголошення війни, візиту, прилетів директор ЦРУ Джон Редкліф. Про це повідомили спочатку CBS, потім повідомили інші канали, а потім росіяни підтвердили. Повідомляється, що він проведе кілька зустрічей. Подробиці поки що невідомі. При цьому у Путіна на сьогодні було призначено масштабний захід, готували сотні людей, вже було там все підготовлено. Про це повідомляє один з кремлівського пулу юнашів. Все скасували. Все скасували, і це підтверджено. Одночасно з цим відомо, що представники Папського престолу так само вже в Москві, і відомо було раніше, що вони повинні провести переговори з Лавровим по питанню закінчення війни Росії проти України. Ну, по-перше, чого чекати? Давай так, чого чекати Україні від цієї зустрічі і чи варто взагалі чого чекати? Це перше. По-друге, от такий неочікуваний візит, з чим він може бути пов'язаний і чому анонсований раніше візит Зеленським зразу після того, як він вийшов з зустрічі з Трампом, він це публічно заявив, візит Віткофа і Кушніра, і це, до речі, тоді розкручували його банкомати по повній, не відбувся, бо їх чекали саме на День Незалежності. Якщо можна по черзі, спочатку візит голови ЦРУ, потім відсутність візиту Віткофа і Кушніра. Ну, Редкліф вже, я так дивлюсь, по стрічці новин вже полетів з Москви, судячи по тому, що він прилетів на військово-транспортному літаку. І це, ну, я так розумію, він там переобладнаний. Мені розповідали люди, яким доводилось літати. Не дуже це зручно. Але, судячи по темпу переговорного процесу, я не думаю, що про щось швидко вони домовились. Я не виключаю, ну, вже пішли аналогії, що останній раз літав Ніколас Бернс в 21-му році перед вторгненням в Україну. Так. У Трампа своя логіка, і просто він, якщо відправляє, ну, власне, Редкліфа, то я думаю, що ну, він же ж не сам полетів, правда? Тобто це свідчення того, що є якісь активізація російських гібридних проявів, вона помітна, але я не думаю, що він туди, я маю на увазі Редкліфа, літав для того, щоб видати Путіну дозвіл на active measures в Європі, правда, на активні заходи в Європі. Я б все-таки почекав повідомлень західних медіа, тому що це так працює. Просто гадати на кавовій гущині я не хочу. Ну, у мене немає якоїсь ексклюзивної інформації, і я не можу сказати, що я знав, що Редкліф полетить до Москви. Але я розумію, чому туди не полетіли Вітьков і Зятьков, тобто Вітков і Кушнер. І чому, до речі, Кіт Келлог прилетів в Україну. Це була, ну, Кіт Келлог – це така слабенька компенсація за
відсутність візиту Віткофа і Кушнера, тому що їм немає про що говорити. З коли досягаються якісь домовленості, то ми бачимо тільки верхівку айсберга. А зараз немає про що говорити. Тобто немає немає домовленості, немає бажання Лукашенка на ці домовленості йти. І відповідно ми не можемо щось знайти таке екстраординарне, яке б відповідним чином спрацьовувало. А Келлог прилетів, він тут як весільний генерал побував на низці заходів, відчув на собі, що таке російські обстріли. Тільки от в мене є сумніви, що він може донести цю інформацію до Трампа, що він продовжує входити в близьке коло Трампа. У чому проблема? Він виведений з кола спілкування з Трампом. Це вже відомо, це факт. То він прилетів як приватна особа. Так само, як Пенс прилітав як приватна особа, тому що між Пенсом і Трампом після завершення попередньої президентської каденції пробігла Мага в повному складі. Мага, а не Магда. І, відповідно, сталася ситуація, за якою вони просто, Пенс – це теж як приватна особа. Я навіть не бачу його як кандидата від республіканців на прийдешніх виборах. Інша проблема, що я не бачу кандидата від демократів. От в чому проблема. Від республіканців там є Венс і Рубіо, а від демократів якогось адекватного кандидата щось поки не видно. Знаєш, в мене є інше запитання, але тут росіянин прийшов в коментарі, я навіть не зніс його, я його залишив, тому що я хочу його вивести на ефір і показати. Це неймовірно. Це показує, це дійсно Орвел, справжній Орвел. Це свобода, це рабство, брехня, це правда. І це неймовірно. В чому вигода України воювати з Росією? Це неймовірно. От я чесно, знаєш, коли ти подивився, тут одно з двох. Або людина тупа, або вона дійсно знаходиться в полоні російської пропаганди. Бо якщо Україна б не воювала з Росією, то Україну б знищили. І це не розуміти неможливо. Це як коли гвалтівник нападає, ти можеш або чинити спротив і виделкою в око йому відкнути і відбитися. Або ти погоджуєшся, росіяни, мабуть, погодились, я розумію. От в мене це запитання, а що це було? Це в них в голові така шарашка існує, що вони дійсно не розуміють, що тут як в тому, в принципі, пам'ятаєш, як коли Голду запитали, чому Ізраїль не припинить воювати з палестинцями? Він каже, якщо Ізраїль опустить зброю, євреїв просто вб'ють. А якщо припинуть воювати палестинці, всі будуть жити в мирі. Це ж лежить на поверхні. В Росії на сьогодні у нас є думка про те, що росіяни якось будуть реагувати на різні зміни, які відбуваються на сьогоднішній момент. Але я, чесно кажучи, такого нічого не очікую. Навіть дефіцит бензину і все інше, він для росіян не буде критичним. Тому що значна частина мешканців Росії живе за принципом «хорошо не жили, нічого і починати». І вони, я думаю, абсолютно не будуть в цьому сенсі щось робити. Колись російський сатирик, гуморист Задорнов, казав, ну тупиє. Це було, мабуть, дуже влучно про росіян. На жаль, саме так. Скажи, будь ласка, а от зараз є питання по нам, бо Зеленський представив новий план миру. Україна пропонує припинення вогню, виведення російських та українських військ від лінії фронту і створення буферної зони. Про це пише The Times. Знову, до речі, ми про все дізнаємося з західних ЗМІ, а не нам щось повідомляють. План України розроблявся спільно з представниками Трампа і європейськими чиновниками. Видання, до речі, припустило, що деталі можуть обговорити якраз у вівторок Лавров і представник Ватикану. Про їх зустріч взагалі мовчать. Це найцікавіше. Але зустріч відбувається прямо зараз.
Скажи, будь ласка, ну ми розуміємо, що чим цей план відрізняється від попередніх таких самих пропозицій, невідомо. Росіяни вже повідомили, що нікого виводити не будуть, і це було заздалегідь відомо. Бо Кремль, вибач, визнає лише силу. То чи цей план не для реалізації, а лише для озвучування? І чи буде влада озвучувати українцям своє реальне бачення завершення війни і перемоги над Росією? Чи взагалі це є таке бачення у Зеленського? Ну, тут треба розуміти, що Україна не може собі дозволити не ініціювати мирні пропозиції. Ні, так я розумію, вибач, будь ласка, Євгена, але він може запропонувати, наприклад, всім росіянам переїхати на місяць. Ну, це буде приблизно так само. Якісь реальні варіанти він буде пропонувати Україні, не публічно, я ж кажу тобі, для наших партнерів, для Трампа, ще для когось, а українцям. Він для може того, щоб дорожню карту. Трампу пропонувати якийсь реальний варіант, треба з Трампом мати постійну комунікацію. Я не бачу у нас постійної комунікації з Трампом. У нас і посла там немає, ну, серед всього іншого. Тобто, хто та людина, яка регулярно заходить до Трампа? Я б хотів серед всього іншого зрозуміти, скільки разів Ольга Стефанішина, як посол України, зустрічалася з Дональдом Трампом за рік свого перебування в Сполучених Штатах не в складі делегації і не на якихось заходах спільних. У мене просто немає відповіді. Я от задаюсь питанням. Бо я не пригадаю так зразу інформації. Тому, ну, у нас просто є хибний підхід, що приїде, ну, раніше говорили, приїде Єрмак, все повирішує. Зараз говорять, приїде Зеленський, все повирішує. Насправді це, ну, треба цю ситуацію, цей ґрунт готувати, удобрювати і говорити про це. Тоді це буде якийсь процес. Інакше, ну, я не бачу, чесно. Ну, реально, просто очікувати, що просто за моїми спостереженнями в оточенні Трампа є російські агенти впливу, які його підштовхують до певних там розповідей Дмитрієва про трильйонні прибутки. А що ми йому можемо запропонувати? От я не розумію. Нобелівську премію миру. І це, до речі, може стати реальністю. Він, до речі, живе досі цією ідеєю. Це, щоб ти розумів, я говорю, він кожен рік заходить на це коло. Так, але він живе цією ідеєю. Для нього це, розумієш, є такі, я нашим глядачам розкажу, є такий старий анекдот. Коли вкрали скрипку відомого скрипаля, і він пише, це Радянський Союз ще, і він пише заяву в КДБ. І йому кажуть, скажіть, будь ласка, а що ви так цією скрипкою там так от трясетесь? Що для вас ця скрипка? Говорить, ну розумієте, грати на цій скрипці, це як вам з Маузера Дзержинського постріляти. От тут так само. Для нього отримати Нобелівську премію і показати, що він не гірший, ніж Обама, бо для нього це взагалі історія така дуже болісна, це дуже важливо. І це особиста історія. Тому Україна може допомогти. І це, до речі, не менш вагомо, ніж $1 трильйон. От для Трампа це дуже важливо. Я не можу зрозуміти, чому не гратися в цю тему. Вона жива, її можна досягнути. Ну, для того, щоб досягнути цю тему, потрібен реалістичний план, де треба говорити. І Трамп же ж не буде працювати на припинення російсько-української війни. Це ж теж треба розуміти. Йому це не потрібно. Він любить все готове. Тому які тут можуть бути питання? Я погоджуюсь з собою. Це все має бути системно. Ну, тобто, мають їздити парламентарії, мають їздити релігійні діячі, мають їздити волонтери, мають їздити ветерани наші, мають їздити представники. Ну, це має бути постійний двіж, даруйте за неекспертний вислів. Щоб сьогодні делегація поїхала з Вашингтону, а завтра наступна приїхала. І вона... І про це медіа писали, повідомляли, говорили, щоб це була різні реакції. Щоб так, а у нас очікують, що ми зробимо щось одне,
що обов'язково Трампу покладуть на стіл. Ну, це просто, як на мене, нерозуміння того, як взагалі працює американська політична система. Мені здавалося, що за 7 років президентства можна цьому навчитися. Виявляється, ні. Мікрофон. Легше навчити зайця курити, Ми не займаємось пропагандою паління. Легше навчити ведмедя їздити на велосипеді, ніж Зеленського навчити таким речам. На жаль, констатуємо факт. Але дивись, раз на рік і палка стріляє, тому дрючок може спрацювати. Може він хоч щось запам'ятає. Може після перегляду цього ефіру в Офісі Президента хтось щось зрозуміє і буде якась реакція. В будь-якому випадку, Євгена, дякую тобі за сьогоднішній ефір. Був доволі жвавий, інтенсивний, і більше того, ти відповів на всі запитання. Це може комусь подобатись, не подобатись, але ти даєш матеріал, з яким треба працювати. Тож я закликаю всіх глядачів... навчальний рік просто, я розминаюсь. Тому я закликаю всіх глядачів використовувати критичне мислення і вміння аналізувати для того, щоб розуміти, що відбувається. Дякую тобі і до наступного разу, як завжди, па-па. Дякую. Ми переможемо. У нас немає іншого вибору. 100%. Друзі, вам я хочу подякувати, що ви сьогодні дивилися. Окремо подяка, що ви сьогодні там, я бачив, хаяли цих російських ботів, які приперлися сюди. Це нормально. До речі, це така, знаєте, психологічне розвантаження. Ну, тому що вони вигрібають нормально і це добре. Але що я хочу сказати? Головне – донатити на ЗСУ, підтримувати ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ і допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. І незабаром буде 1,5 мільйона утилізованих рашистів. ЗСУ працює над цим. Тому допомагайте ЗСУ, щоб ця кількість утилізованих представників нації біосміття була якомога швидше досягнута. Дякую, що дивилися. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Па-па. І, до речі, напишіть в коментарях, чи був цей ефір для вас інформативним? І чи отримали ви відповіді на ці запитання, які хотіли? Росіяни, схоже, отримали навіть більше. Бо я бачу, захлинаються просто. Обіймаю. Па-па.